Доброго раночку, любі наші глядачі. В ефірі вже вся команда інформаційно-розважальної програми «Ранок». Та я її ведуча Лілія Таманчук. І як завжди працюємо для вас в прямому ефірі, прокидаємось разом з вами для того, щоб радувати вас тільки хорошими новинами. І як завжди запрошуємо цікавих гостей. Тож працюємо для вас, як завжди, в прямому ефірі. Ви можете нам зателефонувати за номером, котрий ви зараз бачите на своїх екранах. А також долучайтесь до нас на наших сторінках Facebook, сторінка під назвою UA Одеса, та пишіть свої коментарі під прямим ефіром. А також сторінка в Instagram Суспільне Одеса. Відмічайте нас на своїх фото. Ми, як завжди, дуже раді бачити вашу активність в наших соцмережах. Отож, як завжди, хочу розпочати наш ефір з традиційного анонсу сьогоднішньої програми. Отже, до нас в гості сьогодні першою завітає Юліана Панченко. Це відома вокалістка минулому Одеської філармонії, а також художниця-постановниця багатьох концертів в Одесі, які наразі зараз проходять. І ось таких два з них ми сьогодні обговоримо. А саме, один із них під назвою «Опера в музеї», адже 27 березня весь світ святкуватиме Міжнародний день театру, і одесити дуже завзято до нього готуються. Ми будемо також анонсувати трошки більше подій. А сьогодні з Юліаною дізнаємось детальніше саме про цей концерт. А також ще один концерт, який називається «Казки, повісті та драми» Пушкіна в його відомих творів і в творах відомих композиторів. Отож, сьогодні обговоримось та дізнаємось всю програму і деталі. Наразі хочу продовжити і сказати, що вже в другому блоці до нас завітає Софроніс Передесополос. Це директор Грецького культурного центру в Одесі. І завітає не просто так, адже 25 березня, це вже, значить, зовсім скоро, в Греції святкують День Незалежності. І в Одесі також його будуть відзначати. Підготували доволі цікаву програму, декілька днів, близько 4-5 днів. Це буде святкування, дуже різноманітна програма. Це й фотовиставки, це й концерти, це й трішки історії Греції. Тож сьогодні дізнаємось детальніше. І вже в третьому блоці до нас завітає наша гостя, це спортсменка Тетяна Воротіліна, відома в Одесі і вже всій Україні. Це спортсменка-кіборг, і будемо сьогодні спілкуватись про її завзятість, рішучість. І насправді ми збирались поговорити про біг, адже весна – це саме час для того, щоб зайнятися спортом. Але ще поговоримо про лекцію, яка пройде вже завтра в терміналі 42 о 19 разом з Тетяною. Дізнаємось детальніше, про що буде вона розповідати. Та я думаю, що обов'язково ви переймете цю енергію, яку вона просто дарує, і зможете послухати, бо цікаво буде однозначно. Отож, як ви бачите, ефір буде насиченим, ми підготували багато цікавих тем, запросили багато гостей, вас чекаємо хороших коментарів та обов'язково залишайтеся з нами, дивіться Суспільне, а наразі почнемо, як завжди, ваш ранок з хорошою українською музикою. Тепер
нічого нікому, ти першик, ділю свою колу і більше. Але врешті, а втім, я б у мене будім, я б лишила любов на людей, на кутів, а б пошила усіх, я не люблю кутів. Хай люди такі, люди такі, суди за день свої бетонні соти, а день шахуватись, сухнути людям першу, другу сорту. А люди такі сотнями в тандемі зі своїми підсотками, з третю сьому герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Так, ось так ніжно ми починаємо ваш ранок, ви починаєте його разом з нами. І для любителів «Один в каної» гурту хочу сказати таку вже відкрити трошки занавісу, що 10 квітня цей гурт даватиме концерт великий в Одесі. Пізніше дізнаємось деталі, можливо, навіть вдасться запросити учасників гурту до нас в студію і вже вживу, можливо, послухати їх прекрасну музику. А наразі хочу сказати, що справді дуже важливо, як ви починаєте свій ранок, і найкращим його початком буде трішки додати собі енергії і зробити традиційну нашу ранкову руханку з нашою колегою Катериною Друзяк. Доброго ранку! З вами знову Катерина Друзяк, і ми розпочинаємо ранкову гімнастику. Розпочнемо з того, що ми зробимо подих, руки догори, донизу. Подих і донизу спускаємося. Знову подих. Повними грудьми. Подих. Добре. Розгортаємось. Будемо робити стрибки. Один. 10 стрибків, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Хто не може робити стрибки, опирається на якийсь стілець та робить зрозумілі вправи, сідає донизу, догори. 10 разів, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Вводить. Зробимо гімнастику для м'язів грудей. Розпочнемо. Початку обертаємо руки. Один, подих, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, закінчили. Перейдемо до наступної вправи. Один, два. Будемо повторювати 10 разів на кожну ногу. 3, 4, 5. Можна робити цю вправу, спираючись на стілець, на стол. 9, 10, ще 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10. Добре, подих. Марш на місці. Подих. Ще. Подих. Розтягуємось. 1, 2, 3, 4, 5. Добре? Змінюємо. 1, 2, 3, 4, 5. Ще раз повторюємо направо. 1, 2, 3, 4, 5. Змінюємо напрямок. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Переходимо до стегн. Робимо рухи стегнами. 1, 10, одному напрямку, 10 другому. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо напрямок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, переходимо до наступної вправи. Подих, марш на місці. Ще раз подих. Спускаємося донизу. Тримаємося за ломілки. Тягнемо себе донизу. Робимо замок долонями. Розгортаємось. Тягнемось. Відпускаємо долоні. Розгортаємося догори. Витягуємось. Подих. Донизу. Знову подих. Донизу. Переходимо до ніг. Робимо оберти стопами. 10 в одному напрямку. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В іншому. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Переходимо до іншого. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо напрямок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Знову подих, марш на місці. От піднімаємося догори. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, робимо глибокі подихи. 1, 2, тягнемося до гори. 3, руки залишаємо зверху, по діагоналі тягнемося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опускаємо руки, робимо подих. Ще один. На цьому все. Бажаємо вам гарного дня! Так, отож, дякуємо великі, як завжди, Катерині Друзяк за те, що допомагає нам прокидатися, набиратися сил та енергії. Я думаю, що ми вже готові прийти до нашої традиційної рубрики під назвою «Огляд соцмереж». Отже, хочу нагадати ще раз для вас, що ми працюємо спеціально для вас в прямому ефірі. Ви, як завжди, можете зателефонувати нам за номером, котрий ви бачите зараз на своїх екранах, а також долучайтесь до нас на наших сторінках Facebook, сторінка під назвою «Я Одеса» та пишіть обов'язково свої коментарі.
коментарі, побажання та теми, котрі б хотіли обговорити разом з нами. А також нагадую ще про сторінку в Instagram «Суспільне Одеса». Відмічайте нас на своїх фото. Як завжди, будемо дуже раді бачити вас та, можливо, читати якісь ваші цікаві пости, які пов'язані саме з нами. Ось так от. А наразі я вже готова перейти до нашої рубрики і хочу розпочати її з, мабуть, найактивнішої теми, котру обговорюють всі одесити, адже вчора в Одесі відбувся великий мітинг на Думській площі, а саме мітинг проти забудови рекреаційних зон Одещини. Зараз ми будемо бачити фото, люди вийшли з абсолютно різними плакатами. До початку сесії Одеської міськради перед мерією на Думській розвернувся мітинг одеситів-активістів проти забудови рекреаційних приморських зон міста. В руках вони тримають плакати від гнівних до доволі креативних. Зараз ми побачимо ось як фото, до прикладу, так, те, що є зараз, так, те, що немає паркувальних місць, і справді багато людей вийшли просто з надписами саме тих місць, які є болючими, до прикладу, це склони, це 13-та фонтана, і говорили про те таким чином, що вони дуже проти цих забудов. Наразі після мітингу все ж таки п'ятьом людям, п'ять активістів їх пропустили, їм вдалося прорватися до зали сесії. Поки результати офіційно не є відомими, проте я думаю, що обов'язково дізнаємось і розповімо вам. Так, а наразі хочу продовжити ще однією новиною, хорошою новиною, а саме те, що 19 березня відзначав своє 80-ліття відомий визначний прозаїк, поетик, сатирик, драматург, редактор, телеведучий і журналіст, навіть наш колега, це відомий Валерій Хаїт. А саме він був капітаном одеської команди КВН в 60-ті роки і народився, трішки історії все ж таки про Валерія, оскільки він був відомим одеситом, вже можна його так назвати, хоча насправді народився в Вінницькій області, навчався в Білгород-Дністровському, закінчив Одеський інженерно-будівельний інститут. Проте завдяки своєму гумору у 86-му та 90-х роках, це був час його такого піку, розквіту, він був художнім керівником гумористичної телепрограми, доволі відомої на той час програми «Джентльмен-шоу», а також заснував клуб одеських джентльменів. Також хочу сказати, що в 1999 році цим проектом керував його син. І взагалі існував такий відомий жарт, що готові були віддати Фелікс Кох-Ріхт, навіть я скажу, хто сказав такий жарт, що готові віддати два Феррарі за одного Хаїта, адже справді вся сім'я Хаїтів дуже талановиті, це акторі. Наразі син Валерія, один із синів, це Ростислав, він зараз є одним із співзасновників квартету І, котрий займається також зйомкою багатьох фільмів наразі і є доволі популярним актором. Отож, вітаємо наразі Валерія і бажаємо довголіття, процвітання і, можливо, якогось продовження його гумористичної та творчої кар'єри. Так, хочу ще сказати хорошу новину. Одесити, як завжди, талановиті. І просто, мені здається, ще декілька років, і просто Одеса, вона буде суцільним стріт-артом. Адже кожного дня з'являються якісь новинки. І, до прикладу, зараз з'явився новий стріт-арт з героїною, дівчинкою в матросці-футболці. На цей раз на стіні між двором і вулицею намалювали двері з кількома дзвінками, як буває в одеських комунальних квартирах. Саме такою народною назвою, неофіційною, є назва «комунальна квартира». Це така невеличка комунальна квартира, отак її бачить художник, саме який малював цей стріт-арт. І дівчинка вибирає, кому зателефонувати все ж таки своїх сусідів. Ось таке от бачення, я думаю, що, звичайно, це буде прекрасною вулицею і, як мінімум, ще однією фотозоною для одеситів та туристів нашого міста. Так, наразі ще трішки новин, хочу застерегти вас, щоб завжди ви все ж таки дотримувались правил пожежної безпеки і слідкували за тим, щоб все було добре. І також, якщо ви бачите щось навколо вас, до прикладу, якесь загорання, обов'язково вчасно про це повідомляли пожежну службу. Адже в лісі на півдні Одеської області загасили масштабну пожежу. 19 березня в Кілійському районі Одеської області на 8-му кілометрі автодороги
Вилкове, Одеса, загорілась трава і чагарники на території Вилківського лісництва. Площа пожежі була доволі великою – 30 гектарів. До її гасіння залучили аж 79 осіб і 19 одиниць техніки, а також навіть літак АН-32Пі. Станом на 20.50, тобто 9 годину вечора, в лісовому масиві Вилківського лісництва пожежу було ліквідовано. Проте доволі багато часу знадобилось для того, тому якщо ви раптом бачите, проїжджаєте і щось небезпечне, обов'язково повідомляйте для того, щоб все ж таки зберегти нашу природу і щоб ми могли милуватися красивими деревами і тим, що нас оточує навколо. І наразі ще остання новина на сьогодні в огляді нашому соцмереж. А саме хочу розповісти трішки детальніше про Dogtown, котрий у нас існує в парку на 411-й батареї. Він наразі подорожчав аж на цілих 15 мільйонів гривень. Наразі користувачі соцмереж жартують, що ми вже бачили відомі качелі за один мільйон гривень, а наразі побачимо великий Dogtown за 15 мільйонів гривень. І справді дуже багато обурення з цього приводу, адже велику частку міського бюджету виділили саме на цей проєкт, і саме в ході бюджетної комісії Одеської міськради з'ясувались цікаві деталі про будівництво Dogtown в парку на 411-й батареї. А саме, що хочу сказати, ще нагадати, що проєкт переміг в громадському бюджеті і за 5 мільйонів гривень повинні були побудувати собаче містечко з тимчасовим будівлями для тренування вихованців. Ось так воно виглядає зараз, як ми бачимо. Проте, за словами голови бюджетної комісії мерії Оксани Гончарук, департамент екології розробив проєкт Dogtown відразу на 20 мільйонів гривень. Адже планувалося на 5. Ось так, от бачимо, так різниця в 4 рази. І пройшов навіть заради цього експертизу. Виділені раніше 5 мільйонів, згідно з проєктом громадський бюджет, вистачило тільки на огорожу, один павільйон, освітлення і комунікації. Тобто для того, щоб обладнати різними будівлями, будиночками, також всім необхідним обладнанням для тренування собак, зазначили, що потрібно трохи більше коштів. Нагадати також хочу, що проєкт будівництва Dogtown особисто просуває соратниця мера і любителька породистих собак депутат Ірина Єсинович. Тому з цього приводу справді дуже багато коментарів, обурення і трохи така незрозуміла ситуація, тож чекатиму новин. Все ж таки хочеться, щоб цей Dogtown існував і щоб було таке містечко для собак, де можна виховувати їх і справді, але, можливо, трохи менше коштів витратили на це. Також хочу ще сказати, що саме сьогодні, 21 березня, в світі відзначають Всесвітній день поваги до людей з синдромом Дауна. І символом саме цього дня є різнокольорові шкарпетки. Тож, якщо ви підтримуєте таку ініціативу, то обов'язково можете таким чином долучитись. Я, насправді, сьогодні в сукні, тому трохи не вдалося. Я подумала, що це, мабуть, не дуже буде пасувати, але ви обов'язково долучайтесь, адже будь-яка ініціатива та така цікавинка може зробити ваш день якимось цікавішим і, можливо, насиченішим, наповненим чимось новим та цікавим. І ви долучитесь до такої масштабної акції. А наразі хочу продовжити вже наш прямий ефір і будемо його продовжувати нашою традиційною рубрикою, вже нашою улюбленою рубрикою від наших колег з Рівного, а саме з моєю колегою-журналісткою рівненської філії суспільного мовлення Богданою Трофим'юк. Традиційна рубрика «Богданіка». І сьогодні дізнаємось, як правильно білити дерева і для чого це робити. Привіт! Не знаю, як де, на Рівненщині лютий дуже дивний місяць. Не буває щороку традиційної правильної погоди. Не буває щороку снігу чи відлих. І от цьогоріч він інакший, аніж був торік. Сніг майже розтанув, у день температура повітря піднімається до плюс 5, а вночі падає до мінус 5. І така типово-весняна погода, яка може завдати шкоди багатьом культурам, якщо раптово повернуться морози і ще й без снігу.
І користуючись такої оказії, сонячних і майже теплих днів, які були минулого тижня, можемо дещо зробити у садку. Передусім, почистити його, тобто пообрізати, якщо цього ми ще не зробили на початку зими. Але є одна справа, яку зараз зробити варто, бо вона обереже садок від хвороб, принаймні зменшить ризик зараження. Все як в медицині. Здогадайтесь, що я робила в суботу в садку? Дерева білила. І це не виняток з правила, а швидше правило, яке треба було виконати ще до снігів і до морозів, бо дерева треба білити саме перед зимою. А хто не встиг, можна це зробити і зараз. Поясню, чому це так важливо. Нині ми спостерігаємо те, що називають лютневими вікнами, відносно теплими днями. Саме зараз сонце може завдати більшої шкоди плодовим деревам, аніж добра. Бо від нагрівання під теплим промінням дерева під корою сокорух ще не відновлюється, занадто низька денна температура. Але згадуючи шкільний курс фізики, а саме те, що від нагрівання предмети розширюються, розуміємо, що саме це може і нашкодити нашим яблунькам чи грушам. У день тепло – розширення, уночі – холодно – звуження. Не уникнути тріщин і сонячних опіків – морозобоїн. Саме вони є чутливими до будь-яких інфекцій. Вплив цих інфекцій можна мінімізувати, побіливши дерева вапном. Взагалі радять робити суміш із 2,5 кг гашеного вапна і 0,5 кг мідного купорусу і щось склеювальне на додачу, на відро води, щоб добре приставало до стовбурів. Білий колір вапна працює як дзеркало, тобто відбиває сонячне світло. І наша кора, ну не наша, а кора дерева, не так перегрівається. А сам його хімічний склад цієї суміші вб'є будь-якого шкідника, який під корою заховався на зиму. Що ще варто зараз зробити? Оглянути дерева. Зараз на оголених гілках дуже добре видно окупантів. Це лишайник зеленого кольору, який конче треба зішкрібати, бо він провокує рак кори. Ну і дерево рано чи пізно гине. Якщо старе і заселене ним дерево ми вже не врятуємо, бо і високо, і площа значна, то молоденькі якраз встигнемо і дістанемо. Але не зараз. Зараз ми собі намітимо гілки, а потім у березні до початку розпукування бруньок зішкрібаємо оцю гидоту і покропимо садок розчином залізного купорусу. Він блокує розвиток цього лишайника. А ще зараз можна познімати із дерев скручені листочки, які чомусь не опали в листопаді. Там зачаїлися шкідники. Ось тому ці листочки і муміфіковані плоди є сховком для комах, які потім навесні і влітку методично знищуватимуть, якщо не врожа, то принаймні садок. Ось ніби і усе, що хотіла нині розказати. До речі, коли побілила дерева, то сусідка гукнула через огорожу: «О, в тебе вже паска!» Справді, ми звикли до того, що садок білиться на провесні саме перед Великоднем. Але ця побілка тоді має функцію швидше естетичну і декоративну. І абсолютно не потрібна для садка. А Великдень не за горами, і ще стільки треба всього встигнути зробити, тож рівномірно плануємо фізичні навантаження на наступні місяці, аби спину не скрутило. І до зустрічі! Тож, як завжди, велике дякуємо моїй колезі Богдані Трофимюк. Вона і справді розповідає нам цікаві факти. А хочу сказати, таку невеличкий спойлер зробити для вас, що ми також вже готуємо. Наш колега, мій колега Олег Корейба готує для вас також доволі цікаву рубрику. Будемо дізнаватись трохи детальніше про флору та фауну в Одесі, саме про парки, дізнаємось також про вулиці, а також про різні цікавинки історичні. Тож готуємо багато цікавого, так що обов'язково слідкуйте за нами. Та дивіться Суспільне. Наразі хочу сказати, що ми вже чекаємо нашу гостю першу. Це буде Юліана Панченко, художниця-постановниця багатьох концертів, в колишньому вокалістка Одеської філармонії. Вона розповість про концерти, котрі будуть. Також обговоримо програму Міжнародного дню театру. А наразі хочу продовжити ефір невеличкою рекламою. Корупція – вікове словоблуддя політиків. Її подолає тільки козацька влада. Дав хабара – 5 років в'язниці. Отримав хабара – 10. Організував крадіжку державних коштів –
Організуємо американське крісло. І країна запрацює. Кандидат в президенти, гетьман України Юрій Кармазін. Є один лідер, який виконує обіцяне. Президент Петро Порошенко відродив нашу армію, і ми зупинили ворога. Зараз він реалізовує програму «Від подолання бідності до економіки майбутнього». Крок перший. З 1 січня 2019 року мінімальна зарплата зросла у 3,5 рази порівняно з 2015 роком і становить 4173 гривні. Кандидатів багато. Президент один. Так, отож це була рекламна пауза, а наразі продовжуємо наш ефір. Як завжди, будемо чекати актуальні новини. А поки хочу зв'язатися з моєю колегою. Ольга, доброго ранку. Доброго ранку, Лілія. Так, рада побачити. Ти така сьогодні яскрава, як сонечко. Так, ти також сіяєш і справді посмішка дуже мила. Хотіла запитати в тебе, все ж таки, оскільки ми вперше, мабуть, так спілкуємось в прямому ефірі, і завжди було цікаво для людини, котра працює диктором новин, що є найтяжчим в її роботі. А наразі я працюю диктором ранкових новин, то для мене найтяжче це просинатися о 5-й годині ранку або о 4-й годині ранку. А якщо серйозно, то найтяжче це, напевно, якісь сумні новини, адже хочеться завжди ділитися позитивними новинами, а поки що наразі похвастатись цими не можемо. Так, ну я думаю, що буде побільше все ж таки хороших новин. Ми навіть з моїм колегою Володимиром завжди жартуємо, що я говорю також тільки хороші новини для того, щоб не засмучувати все ж таки наших глядачів. І від тебе будемо чекати, звичайно, актуальні новини і вже готові їх слухати. Дякую. Отже, переходимо до новин. Вітаю в студії Ольга Мартинюк в ефірі новини ЮА Одеса. З 22 по 23 березня частині мешканців Одеси буде відключене водопостачання. Подача води буде призупинена з 9 ранку 22 березня до 6 години ранку 23 березня. Перелік адрес ви зараз бачите на екрані. Захід впроваджено у зв'язку з необхідністю проведення ремонтних робіт по заміні запірного крану діаметром 300 мм за адресою проспект Шевченка 6/3. Більш детальну інформацію можна побачити на офіційному сайті міста. У парку Перемоги побудують сцену та облаштують устрій території. Про це повідомив голова Приморської районної адміністрації Марат Корольов. За його словами, комунальне підприємство «Міст Зелентре» замовило технічний висновок щодо колонади у парку Перемоги. Висновку вказано, що технічний стан споруди – аварійний. На її місці спорудять сцену, яка буде схожою на сцену у парку Шевченка – ракушку. Відкрити нову сцену планують наприкінці літа. За внебюджетні средства, за привлечені средства, там будет сегодня благоустройство полностью территории с установкой скамеек, мест для отдыха одесситов и с устройством сцены, которая будет в Парке Победы функционировать для всех желающих Приморского района и для всех желающих в нашем городе, которые могут проявить свои умения. Есть проект, там небольшая есть крыша, проект похожий на легендарную сцену в парке Шевченко «Ракушка». И я думаю, что она будет радовать глаз всех нас. Одеситка Сьюзен Сінчуковська завоювала дві золоті медалі на міжнародному турнірі «Баку Опен», який відбувся 16-17 березня за участю більше тисячі спортсменів. Перемогу вона здобула в двох категоріях – 16-17 років до 59 кілограмів та Ю-21 до 61 кілограму. У своїй віковій категорії Сьюзен Сінчуковська у фіналі здолала бронзову призерку юніорського чемпіонату Європи 2017 Айло Рзазде з рахунком 2-0. А в старшій – Ламан Мусаєву з рахунком 4-1. В рамках підготовки до чемпіонату світу серед юніорів, який відбудеться в листопаді в Чилі, планується участь в низці міжнародних змагань, зокрема в молодіжній лізі.
Сьогодні по Одесі та області очікується помірна хмарність без опадів, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер південно-західний 4 метри на секунду. Температура повітря в день по місту Одеса 12-13 градусів тепла. По Одеській області 13-14 градусів вище нуля. Атмосферний тиск 767 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря в день близько 48%. Схід сонця о 5:56, захід о 18:12. І наразі це всі новини. Побачимося в наступних випусках. А я передаю слово своїй колезі із редакції «Ранок». Так, велике дякуємо Олю за актуальні новини, за хороші новини, звичайно ж, дякуємо, як завжди, одесити наші радують і спортсмени. І насправді ми будемо сьогодні також обговорювати, адже хочу нагадати, що сьогодні до нас в гості завітає відома одеситка Тетяна Воротільна, та поговоримо про те, як взагалі змусити себе все ж таки встати з ліжка вранці, так, та все ж таки зробити невеличку пробіжку для власного здоров'я та підвищення свого настрою. А наразі хочу вже сказати, що саме час сніданку, як на мене, якщо ви прикидались разом з нами, то, мабуть, вже встигли випити каву і, можливо, хочете подивитися, як зробити ваш сніданок цікавим, адже вже весна і зовсім скоро буде велике різноманіття свіжих та ароматних овочей. І зараз ми зможемо побачити, як моя колега зранку на тисі, Оксана Шерега, як вона розповість нам і покаже, як зробити овочеву тарілку не тільки смачною, корисною, а ще й дуже красивою. Увага! Розпочинаємо зйомку! Доброго ранку усім! Мене звати Оксана Шегеда і я майстер з карвінгу. Кожного разу, коли ми очікуємо якесь свято, господині починають думати над меню, складати якісь презентації, які будуть викладені на вашому святковому столі. Я вам сьогодні кажу, як презентувати на одній тарілці різні закуски, і сир, і оливки, і в нас будуть помідори черрі, якими ми прикрасимо нашу тарілку і подамо її саме оригінальним способом. Спочатку ми створимо з вами троянду, а будемо ми її робити з пекінської капусти. Це абсолютно гарний такий овоч, який дуже смачний, але ми велику частину з неї зазвичай не використовуємо, тому що вона досить жорстка і в салатах не зовсім гарно себе відчуває. А з неї ми створимо троянду сьогодні. Для цього нам потрібно ось цю частину пекінської капусти відрізати. Десь нам потрібно 6-7 см. Зелену частину ми потім з вами використаємо в салаті. Ось така в нас заготовочка. Ті листочки, які в нас не зовсім щільно приєднані до основи, ми їх відірвемо, відламаємо, вони нам не потрібні. А ось цієї частини ми з вами виріжемо троянду. Для цього нам потрібно взяти гострий ніж, тримаємо його як ручку, таким чином, і вирізаємо, занурюючи в кожен листочок під кутом, відрізаємо ось цю верхню частинку, зрізавши всі листочки. Ось така троянда в нас з вами вийшла. Для того, щоб ваша квітка набула гарного свіжого вигляду, а також щоб вона відкрилася, потрібно її занурити в холодну воду приблизно на 10 хвилин. Поки наша троянда набирає вологи в холодні водички, ми з вами будемо готувати саму презентацію нашої викладки. Для цього можна взяти гарну якусь однотонну тарілку або піднос, фактично те, що на чому ви будете презентувати вашу страву. Спочатку потрібно взяти зелень. Це може бути різна зелень. В даному випадку у нас є свіжа зелень салату. В нас є розмарин чудовий, який прекрасно пахне. В нас є петрушка свіжа,
укріп. Ви можете використовувати абсолютно різну зелень, яка вам доречна до сезону і якою ви хочете задекорувати вашу страву. Звичайними ножницями ось цю частинки, ці частинки салату ми відрізаємо і викладаємо ось так по колу на тарілці нашу зелень. Нам потрібно доповнити вашу зелень якимись елементами іншої зелені для того, щоб ваша тарілка набула більш цікавого вигляду і презентація була більш гарною. Для цього використаємо зелень розмарину. Гілочки так само потрібно лишні обрізати. І створюємо трошки такий вигляд, як віночка. Додамо сюди зелень кріпу. Доміксуємо зелень петрушки. Залишилося доповнити нашу композицію нашим сиром, який ми будемо додавати сюди. А в даному випадку маслини, але ви можете використовувати зелені оливки. Ми будемо використовувати помідори черрі, такі гарні червоні, і грибочки мариновані. Спочатку розміщуйте на вашій тарілці елементи, які є більш великі за розміром, для того, щоб збалансувати композицію. І викладаємо гарно помідори. Тим часом наша троянда набула гарного вигляду, вона набрала вологи і тепер вона виглядає ось таким гарним чином. Помістимо її ось сюди, до нашої композиції. Нам потрібно викласти наші маслинки, щоб доформувати композицію. Викладайте будь-яким чином, як вам подобається. Завжди старайтеся творити і так, як ви саме відчуваєте. І викладемо грибочки. Ну і на цьому етапі можна довершити композицію гарним сиром. В даному випадку він у нас з пряними травами, з свіжими томатами, соусом песто, зеленого і червоного яскравого кольору. Ось така гарна презентація в нас з вами вийшла. Вона яскрава, вона неординарна. В ній поєднано фактично те, що би ви хотіли презентувати на вашому столі, чим би ви хотіли пригостити ваших гостей. І, як правило, ми викладаємо це на різні тарілки. Сир окремо, наприклад, якісь грибочки і оливки окремо. А в даному випадку, поєднавши все це разом, ви економите і місце на вашому столі, і створите гарний настрій і враження такою цікавою дійсно презентацією. Я вам бажаю гарних свят. Не забувайте, що атмосферу свята створюють деталі. Живіть зі смаком! Тож дякую великій моїй колезі «Зранку на тиці» Оксана Шегеда. Дуже мені сподобалася її крайня фраза «Живіть зі смаком». І справді, обов'язково смакуйте життя, кожну його емоцію, насолоджуйтесь, адже сьогодні вже ніколи не буде і відчувайте життя наповну. А я думаю, що, як завжди, в цьому дуже добре допомагає музика, адже вона допомагає розслабитись, можливо, зупинити трохи час і просто насолодитись моментом. Тож давайте послухаємо ще трохи українською музики.
Я думаю, що вже всі захотіли трішки потанцювати, порухатись, але ще вранці дуже корисно. Кажуть, що наші мізки працюють набагато краще і сприймають нову інформацію. Тому пропоную вам трохи повчитися. І вже зараз наша традиційна рубрика з моєю колегою Анною Терзівець про мови. Це рубрика про мови. Я Аня Терзівець, і сьогодні ми будемо вчитися дякувати. Так, і цьому теж потрібно вчитися. Хоча це так не складно сказати людині спасибі за допомогу. Так само не складно, як і вивчити це словосполучення «дякую за допомогу». Якщо ви готові, починаємо. Дякуємо за допомогу. Це українська мова. Як це словосполучення буде виглядати болгарською мовою? Благодаря за помощта. Бачите, як красиво. Благодаря за помощта. До речі, ось ця буква «ща» в болгарській мові вимовляється як «шт». Благодаря за помощта. Тобто пишемо «ща», а вимовляємо «шт». Благодаря за помощта. Це була болгарська мова, зараз молдавська мова. Мулцумеск пентру ажутор. Мулцумеск пентру ажутор. Мулцумеск пентру ажутор. Дуже гарно, так? І зараз гагаузька мова. Саа олун ирдим етініс. Саа олун ирдим етініс. Бачите, в кожній мові одне і те ж словосполучення виглядає зовсім по-іншому. Ну, давайте ще раз будемо все повторювати для того, щоб ми це вивчили і запам'ятали. Отже, дякуємо за допомогу. Благодаря за помощта. Це болгарська мова. Благодаря за помощта. Молдавська мова. Мулцумеск пентру ажутор. Мулцумеск пентру ажутор. Мулцумеск пентру ажутор. Це молдавська мова, зараз гагаузька. Саа олун ирдим етініс. Саа олун ирдим етініс. Саа олун ирдим етініс. Ось так, друзі, ви тепер можете все. Навіть дякувати, а це дуже важливо. Я була рада нашій зустрічі, піду комусь скажу спасибі. Іноді це можна робити просто так, щоб когось приємно здивувати. До нових зустрічей! Тож велике дякую моїй колезі Аністі Терзівець. Справді вчимо вже всі разом болгарську, гагаузьку та молдовську. І справді я сподіваюся, що все ж таки у вас після цієї рубрики з'явились якісь нові знання. А наразі, поки ми чекаємо нашу гостю, ще трішки сюжетів від наших колег. Така невеличка маленька рубрика, а маленька вона ще тому, що називається «Маленькі експерти». Житомира розповідають, чому ж цим дорослим потрібно ходити на роботу і що таке косметика. Тож дивимось разом. Накрашуються на дискотеки, на щось таке далі. Я не розумію, на що, звісно. Косметика потрібна, щоб виглядати гарним, щоб ходити на роботу, щоб очі були гарніші. Косметика ж потрібна. Треба, щоб бути гарною, коли ти кудись йдеш. Щоб бути гарною. Щоб бути красивою. За дівчатком. Накрашуються на дискотеки, на щось таке далі. Я не розумію, на що, звісно. Косметика потрібна, щоб виглядати гарним, щоб ходити на роботу, щоб очі були гарніші. Косметика ж потрібна. Треба, щоб бути гарною, коли ти кудись йдеш. Щоб бути гарною. Щоб бути красивою. За дівчатком.
Так, наразі продовжуємо. І вже, як обіцяла, до нас завітала наша перша гостя. Це Юліана Панченко. Вона є художницею-постановницею концертів, про які сьогодні будемо говорити. А саме це два концерти, які сьогодні обговоримо. Це опера в музеї. Це концерт, який посвячений саме 27 березня, як я нагадувала, Міжнародний день театру. Одесити готуються. І один із цих концертів – це опера в музеї. Дізнаємось детальніше програму, а також дізнаємось про казки, драми, повісті Пушкіна в виконанні відомих композиторів. Тож доброго ранку. В творчості відомих композиторів. Так. Доброго ранку. Доброго раночку. Так. Ну, найперше хочу запитати, все ж таки, хто буде основною частиною, чому саме пушкінські мотиви, я знаю, є. Поговоримо про перший концерт, це в п'ятницю концерт, це в Золотому залі літературного музею. Трішки детальніше розкажіть програму, хто буде брати участь і які твори будуть виконувати. Этот концерт будет, он находится в цикле, в такой обойме концертов музыкально-литературной гостиной «Пушкинская пятница» в музее Пушкина. И этот концерт у нас, мы его немножко оттягиваем во времени, он будет не в пятницу, он будет в воскресенье проходить в литературном музее, вот, в более большой аудитории. И посвящен он драмам, повестям и сказкам Пушкина. И тем более, и это все перекликается с еще очень большой знаменательной датой. Это день рождения Римского-Корсакова. И этот год Римского-Корсакова и вот несколько произведений в нашем концерте будет посвящено этому композитору. Ну, то есть, это такая особый отрезок творчества Пушкина, который дал большую толчок к творчеству многих композиторов. И поэтому, конечно же, надо было уделить этому внимание. Вот. Так, і хто буде саме учасниками цього концерту? Хто буде виконувати? Учасниками концерту будуть 5 замечательных певців. І здесь ми можемо плавно подойти к такому проекту, который, собственно, распространяется и на второй концерт. Это New Opera Voice Project. Это так, сейчас американизмы такие, да? Вот. Но если в переводе, новые оперные голоса. И вот это ребята, о которых, конечно же, следует говорить. И это Галина Дегуляр, это Анастасия Блоха, колоратурная сопрано, это два баритона, Всеволод Сазонов и Максим Мороз, и бас Руслан Иннан. Это те люди, молодые певцы, молодые голоса, о которых следует говорить в Одессе и представлять их. И вот, собственно, они и будут участвовать в концерте 24 числа в 14:30 в Литературном музее. Так, а чим керувалась, коли підбирали саме такий склад учасників? Це любителі Пушкіна? Ні, це просто ті люди, которые достаточно часто берут участие в моих концертах и в моих проектах. Вот. Это люди, горящие искусством, это люди творческие, очень мобильные, потому что я говорю, вот для нашего концерта необходимо приготовить те-то номера вот какие-то, и ребята вот с места готовят и с большим удовольствием представляют, с большим удовольствием. Это идет и для них развитие, и удовольствие для одесской публики. Вот. Клас. Отож, далі хочу продовжити другим концертом, який також відбудеться 24-го, так? 24-го. Так, так. Березня саме присвячений Міжнародному дню театру, опера в музеї. Да. Також склад учасників, невеличку програму розкажіть, щоб дізнатися. Это такая первая, такая пробный пилотный концерт оперной лаборатории заслуженной артистки Украины Галины Жадушкиной. То, что она делает в стенах оперной студии, то есть ее творчество, ее режиссерское прочтение многих отрывков из многих опер будет впервые представлено публике, не только консерваторской, но и выходит на уровень города. Вот.
Галина Владимировна Жадушкина, я ее имею честь здесь представлять, она получила полную поддержку оперной студии, студии оперной подготовки Одесской национальной музыкальной академии и для проведения этого концерта. Я в этом концерте выступаю отчасти как менеджер, потому что как бы вот администрирую какие-то организационные моменты, а также я выступаю как исполнитель в двух отрывках. Вот. Что это будет за концерт? Вы правильно назвали его «Опера в музее». Это впервые будет в декорациях, в каких-то элементах декораций, в костюмах будут представлены отрывки из опер «Травиата», «Риголетто», «Трубадур» и «Кармен». И чем это хорошо? В том, что, опять же, новые оперные голоса в этом концерте участвуют не только студенты консерватории, но уже и выпускники, и солисты, приглашенные солисты театров. И это дает невероятную какую-то составляющую, такую драйвовую составляющую, когда все сливается, прекрасные голоса, очень сильные, мощные голоса сливаются, неопытные певцы с опытными певцами, это все вместе, и как бы друг у друга учатся, ну, в общем, это достаточно интересная штука такая. Так, а что самое будете вы выконывать еще? Я буду исполнять два отрывка из оперы «Трубадур», и первый отрывок это будет выходная ария Леоноры. Моей партнершей по сцене будет лауреат международных конкурсов Татьяна Муллер. А второй отрывок это будет дуэт Леоноры и графа Делуна. И моим партнером по сцене будет солист Одесского национального театра оперы и балета Алексей Грузин. Так, зараз дізнаємо ще детальніше, а наразі переживаємось на невеличку рекламу. Корупція. Вікове словоблуддя політиків. Її подолає тільки козацька влада. Дав хабара – 5 років у в'язниці. Отримав хабара – 10. Організував крадіжку державних коштів. Організуємо американське крісло. І країна запрацює. Кандидат в президенти, гетьман України Юрій Кармазін. Є один лідер, який виконує обіцяне. Президент Петро Порошенко відродив нашу армію, і ми зупинили ворога. Зараз він реалізовує програму «Від подолання бідності до економіки майбутнього». Крок другий. З березня 2019 року почалася монетизація субсидій. Громадяни отримають субсидії на свій рахунок. Кандидатів багато. Президент один. Так, отож ми наразі продовжуємо. Хочу нагадати, що до нас в студії завітала Юліана Панченко. І вона розповіде нам про концерти, організаторів яких є, які саме відбудуться 24 березня. Це такий день, концертний день визначений для вас. Буде також, я думаю, запам'ятається. І ми пригадували, що ви також будете учасницею саме концерту «Опера в музеї». Так. І ще раз нагадайте, що саме будете виконувати, чому обрали такі твори для виконання. Я буду виконувати два отривки із опери «Трубадур» Джузеппе Верді. Почему я избрала эти отрывки? Потому что эти отрывки были поставлены, когда Галина Владимировна, опять хочу сказать о ней, потому что, собственно, это весь концерт создан из отрывков в режиссуре заслуженной артистки Украины Галины Жадушкиной. Когда в свое время она работала режиссером Одесского национального театра оперы и балета, ею был поставлен спектакль «Трубадур». И я имела честь быть одной из солисток этой постановки. И вот сейчас, когда мы вернулись, и когда появилась идея создать такой концерт, почему-то, само собой, вот выбралось именно это. Именно вот эти отрывки, они такие компактные, очень хорошие и с прекрасной музыкой. Я думаю, что мы навіть попросим у вас, можливо, трошки заспівати, але це буде пізніше, адже вже наразі актуальні новини ЮДЕС, Одеса, ми вже чекаємо.
Вітаю. В студії Ольга Мартинюк. В ефірі новини ЮА Одеса. З 22 по 23 березня частині мешканців Одеси буде відключене водопостачання. Подача води буде призупинена з 9 ранку 22 березня до 6 години ранку 23 березня. Перелік адрес ви зараз бачите на екрані. Захід впроваджено у зв'язку з необхідністю проведення ремонтних робіт по заміні запірного крану діаметром 300 мм за адресою проспект Шевченка, 6/3. Більш детальну інформацію можна побачити на офіційному сайті міста. У парку Перемоги побудують сцену та облаштують устрій території. Про це повідомив голова Приморської районної адміністрації Марат Корольов. За його словами, комунальне підприємство «Міст Зелентре» замовило технічний висновок щодо колонади у парку Перемоги. Висновку вказано, що технічний стан споруди – аварійний. На її місці спорудять сцену, яка буде схожою на сцену у парку Шевченка – ракушку. Відкрити нову сцену планують наприкінці літа. За внебюджетні средства, за привлечені средства, там будет сегодня благоустройство полностью территории с установкой скамеек, мест для отдыха одесситов и с устройством сцены, которая будет в Парке Победы функционировать для всех желающих Приморского района и для всех желающих в нашем городе, которые могут проявить свои умения. Есть проект, там небольшая есть крыша, проект похожий на легендарную сцену в парке Шевченко «Ракушка». И я думаю, что она будет радовать глаз всех нас. Одеситка Сьюзен Сінчуковська завоювала дві золоті медалі на міжнародному турнірі «Баку Опен», який відбувся 16-17 березня за участю більше тисячі спортсменів. Перемогу вона здобула в двох категоріях – 16-17 років до 59 кілограмів та Ю-21 до 61 кілограму. У своїй віковій категорії Сьюзен Сінчуковська у фіналі здолала бронзову призерку юніорського чемпіонату Європи 2017 Айло Рзазде з рахунком 2-0, а в старшій – Ламан Мусаєву з рахунком 4-1. В рамках підготовки до чемпіонату світу серед юніорів, які відбудуться в листопаді в Чилі, планується участь в низці міжнародних змагань, зокрема в молодіжній лізі. Сьогодні по Одесі та області очікується помірна хмарність без опадів, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер південно-західний 4 метри на секунду. Температура повітря в день по місту Одеса – 12-13 градусів тепла. По Одеській області – 13-14 градусів вище нуля. Атмосферний тиск – 767 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря в день – близько 48%. Схід сонця о 5:56, захід о 18:12. І наразі це всі новини. Побачимося в наступних випусках. А я передаю слово своїй колезі із редакції «Ранок». А ми вже продовжуємо ефір. Ще раз хочу сказати, дякуємо, що завітали. У нас в гостях Юліана Панченко. І говоримо про концерти, котрі пройдуть вже 24 березня. Говорили про те, що ви будете виконувати опера в музеї. І навіть, можливо, заспіваєте нам, чи, мабуть? Ні. Утро, вранці для музиканта це тяжко. Да, це дуже сильно рано. Не можу. Зате заінтригували. Я думаю, що обов'язково всі глядачі прийдуть на концерт для того, щоб послухати. Бо мені здається, тільки по тембру голосу вже зрозуміло, що справді голос чарів. Спасибо. Хочу вас попросити все ж таки перерахувати учасників концерту, щоб ми знали, і що вони будуть виконувати. Коротко. Як я сказала, що в концерті оперних отривок є 5 отривків оперних. Починається концерт отривком «Травіата», і участвують в ньому такі виконавці, як Інна Бабумуратова, вона буде виконувати Віолету, роль Віолети, Рафаэль Саркисян, он будет петь Альфреда. Жермон будет исполнять солист Одесского национального театра оперы и балета Алексей Грузин. И Анина будет петь Наталья Давидюк. Следующий отрывок будет «Риголетто». Это сцена, когда герцог Мантуанский приходит в сад к Джильде, переодевшись бедным студентом. Исполнять его будет артист Одесского национального театра оперы и балета Валерий Задорожный. Вот. Партию Джильды будет исполнять Ирина Селифонова, лауреат международных конкурсов, и
партию Джованны будет исполнять Татьяна Семенова. Следующий отрывок – это отрывок мой с Татьяной Мюллер. Это отрывок из «Трубадура», выходная сцена, ария Леоноры «Сенес». Четвертым отрывком будет отрывок из «Кармен», сцена гадания. Это сцена, где она проходит на привале контрабандистов. Это знаменитая карточная ария, звучит в этой сцене, внутри этой сцены. Исполнять эту сцену будут три великолепные, прекрасные певицы. Значит, Злата Ясиновская, это меццо-сопрано, это Анна Градинар и Анна Сыч. И последний отрывок, знаменитый дуэт графа Дилуна и Леоноры, где такая сцена с ядом, где Леонора выпивает яд, будет звучать в моем исполнении, и моим партнером будет Алексей Крузин. Ось так, от такий дуже зірковий склад. Я думаю, що люди, які саме вони дуже часто відвідують такі концерти, вони розуміють, що справді зірковий склад і має бути багато цікавого і шоу. А взагалі, от такий склад, так, це все ж таки концерт, присвячений Міжнародному дню театру. Якось, можливо, в ваших кругах святкують цей день по-особливому? Відзначають? Ну, звісно ж, це, во-первых, звісно ж, артист празднує цей день, звісно, на сцені. Во всіх театрах, в театрах Одессы идут праздничные концерты, капустники, различные мероприятия. Только 24 числа в разных точках будет около 5 или 6 концертов. Вот. И музыкальная академия, несколько концертов 25, 26, 27, 28. То есть целый такой комплекс мероприятий. И, конечно же, все артисты ждут его, потому что это наш профессиональный праздник, и все радуются. Вот. Який найкращий подарунок для актора и взагалі співробітників саме театру и цієї сфери мистецтва? Ну, я скажу за себя только, не знаю, как за всех. Я скажу, что большой праздник для меня выйти на сцену к публике, почувствовать вот этот драйв, вот это ощущение, когда настроение публики меняется, когда они попадают в этот иллюзорный мир и уходят воодушевленными, с сияющими глазами, как будто бы какое-то волшебство происходит. Вот для меня это вот больше радости, чем видеть это, участвовать в этом, не существует. Так, тобто найкращий подарунок – це все ж таки публіка, так, яка так приходить, яка радує і віддає також свою енергію. Да. Бо, звичайно, люди, які на сцені, вони діляться своєю енергією і хочуть отримувати взагалі. Ну, ми для цього дуже багато трудимося, дуже багато працюємо, дуже багато учимося і довго. Ми, як врачі, учимося літ 10 і потім поємо. І, звісно, звісно, нам потрібен зритель. Вот. Ну і, звісно, допомагаючі люди, які нас сопутствують, сопровождають. І от тут я дуже хочу сказать особые слова благодарности директору оперной студии оперной подготовки Надежде Леонидовне Савчук, потому что это мероприятие полностью поддерживается ею, поддерживается оперной студией, нам предоставляют и автобус, и костюмеры, и декорации, и костюмы, то есть настолько полностью вот помощь неоцінима. Вот. І, звісно ж, огромна благодарність їй. Так, і справді, ще хочу декілька слів про проєкт, який ви згадали, який в процесі розробки. Це New Opera Voice. Так? Это вот, собственно, концерты, которые мы даем. Мы представляем, вернее, даже я представляю новых певцов. Потому что наши театры, у нас-то, собственно, музыкальных театров раз-два и обчелся, да, оперный театр, театр музыкомедии, немножечко украинский театр в его музыкальных вещах. И певцам, которые выпускаются или учатся, им негде тренироваться в большинстве случаев. А среди них есть очень достойные, хорошие представители своей профессии, да. И вот этот вот проект, он призван показывать новые имена, показывать, представлять публике, чтобы публика одесская знала, что у нас море талантов,
Украина, Одесса очень богаты на таланты. И, конечно же, стоит их представлять, стоит их просто вот все время популяризировать. Да. Так давати їм змогу виразитись і побачити публіці Одеської. Конечно. Нові, же. Свіжі, молоді обличчя. Так. Отож, давайте наприкінці все ж таки запросимо ще раз на ці два концерти, коли відбудуться вони, так? Де саме, в якому місці і назва цих концертів для того, щоб глядачі точно запам'ятали і мали змогу завітати до вас. Дорогие друзья, я хочу вас пригласить на два концерта, которые пройдут 24 марта, это в это воскресенье. Первый из концертов будет в Литературном музее по адресу Лонжероновская, 2. Концерт пройдет в 14:30. Это будет увлекательная программа. Сказки, повести и драмы Пушкина в творчестве великих композиторов. Вас ждет удивительные, во-первых, прекрасные голоса, а во-вторых, отрывки из опер, которые мало идут и мало известны здесь, в Одессе. Второй концерт пройдет в 16:00 в Музее западно-восточного искусства по адресу Пушкинская, 9. Это будет опера в музее. Это будет концерт оперных отрывков. Вас ждет прекрасный мир опер Джузеппе Верди. Это будет Травиата, Риголетто, Трубадур. Ну, а на сладкое вас ждет немножечко безе. Приходите, мы вас ждем. Ой, як же ж ви смачно в кінці сказали, дуже смачно. Ну, я думаю, що обов'язково всі глядачі шукатимуть змогу для того, щоб відвідати ці концерти, бо звучить дуже гарно і вже дуже зацікавило, якщо чесно. Спасибо. Так, а вам хочу, любі глядачі, нагадати ще раз, що в нас в студії була в гостях Юліана Панченко, художниця-постановниця саме концертів, які відбудуться. Та, як на мене, взагалі така шукачка талантів, справжніх відкривачка в Одесі, адже ми вже не вперше зустрічаємося в цій студії. Бажаємо натхнення, успіхів, обов'язково, щоб концерти пройшли з аншлагом і відсвяткували дуже добре Міжнародний день театру. Дякую. Так, а ми наразі вже будемо продовжувати також творчістю і, як завжди, трохи хорошої української музики нам не завадить. Сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною. Одною рукою так сильно і ніжно.
Так, отож ми повертаємось, і до нас вже завітав наш наступний гість, і це Софроніс Парадисопулос, це директор Грецького фонду культури в Одесі. Доброго ранку. Так, доброго ранку, Софроніс. Так, запросили ми вас не просто так, адже вже зовсім скоро, 25 березня, в Одесі відзначатимуть, як і в Греції, День Незалежності саме Греції. І я знаю, що Грецький фонд підготував доволі цікаву програму на декілька днів. Вона різноманітна, це і концерти, це і виставки, це і спілкування. І хочемо трошки детальніше послухати все ж таки. Діло в тому, що Грецький фонд культури ежегодно, тобто традиційно празднує, це праздник в Одесі, іменно День Незалежності Греції, 25 марта, як ви сказали, і намагаємося кожен рік організувати якісь там цікаві мероприятия для одеситів. Многие греки приезжают, потому что вот именно празднование в Красном переулке 18, где находится Греческий фонд, и параллельно под его эгидой работает и функционирует музей Филики Этери, именно там происходит вот это... Святкувание. Святкувание, да, с возложением венков, потому что именно там заседала вот эта тайная организация, которая в 1814 году здесь, в Одессе, была создана и подготовила вот греческую революцию. И таким образом Греция приобрела свободу от Османского ига тогда. Вот, и поэтому для нас Одесса, конечно, это исторически значимый город. И вот начинаются наши мероприятия 23-го, ежегодный детский конкурс рисунка. Это по всей Украине. Вот по всей Украине, но в Одессе выбирают переможцы, так? Так, да. И вот есть жюри, есть известные одесские художники, которые выбирают первые места, которые выигрывают поездку в Грецию. Это на 10 дней на остров Крит. Так. Ось так, такі подарунки. А взагалі тематика цих малюнків, вона пов'язана так якось? Кожен рік тема різна, але в цьому році називається «Герої Греції», тобто звісні во всі времена. І є на Криті фонд, називається «Культурний фонд Панайотис Яннакас». Директор его, и он очень известный греческий коллекционер. И вот приглашает детей и отдыхают на Крите, и не только возле моря, но Крит, знаете, у них очень обширная образовательная программа там. Потом 24-го мы сделаем вот это мероприятие, начиная с богослужения в греческой церкви. Это совместно с генеральным консульством Греции в Одессе. И потом будет это ритуал памяти в музее Филики Этери в Красном переулке 18 с возложением веков. И вечером в 19:00 в Украинском театре будет святкувание этого праздника, то есть торжественная часть, и потом музыкальный концерт. Мы пригласили греческие музыканты, и вот это представление называется «Четыре традиции мандолины в Греции». Вот это такое, знаете, представление, где именно этот инструмент получил, в каких районах этот инструмент получил развитие в Греции. И это сочетается с такое театральное танцевальное представление. Это будет такой заключальной частиной, так? Насколько заключальное, это будет в понедельник, 25-го, в нашем выставочном зале откроется еще одна выставка. Называется «Греция. Страна героев». Это представляем гравюры греческих художников из одной коллекции гречанки. Называется «Поли Коляли». Вот, и она привезла эти работы, и покажем... Это на эту тему, конечно, революции 1821 года и других событий героических, которые там происходили в Греции. Параллельно будет показ книг. Это тоже книги оригинальные, с оригинальными гравюрами и экслибриси. Вот это будут все наши мероприятия, которые в этом году подготовили. Это первая выставка этих работ будет такая в Одессе? Это, да, так? Это первая такая выставка. И впервые показываем такое количество греческих художников одновременно. Так, а взагалі попередньо вже скільки святкують День Незалежності Греції в Одесі? І як взагалі одесити реагують, наскільки вони активно долучаються до цього святкування? Ну, для них, мені здається, теж стало, вот это, вони ждуть, і це і традиційно такий праздник.
И они участвуют на нашем мероприятии. Ну, я делаю такой вывод, когда я вижу, что Польный театр, это мне кажется, что они откликаются и положительно относятся к этому. И даже и греки, которые приезжают, и туристы, вот для них вот это празднование приобретает не такое формальное повторение, да, каждый год 25 марта, а здесь ощущают немножко, возникают какие-то другие чувства, когда находятся в этом историческом месте, в Красном переулке, и вообще, когда находятся в таком замечательном городе, как Одесса. Так, і взагалі, я думаю, чекають кожного року це святкування, адже щось нове, як ви сказали, ви додаєте кожного разу. А взагалі, от зараз в Одесі так відкрили грецький парк, і я знаю, що там також планують зробити невеличкий грецький центр культури. Чи ви щось знаєте про це і взагалі, можливо, співпрацюєте вже навіть? Ні, я конкретно не знаю, але це із того, що читав, там планується відкрити музей, который, я не знаю, как будет называться, но задумка Пантелеймона Васильевича, да, который там все это финансирует, сделать музей греков Украины, которые внесли весомый вклад в развитие разных городов и в этой стране. То есть одесские, допустим, греки, которые здесь жили, или там мариупольские, или киевские, вот такое, мне кажется. Ну, я думаю, что вы також сможете быть в этом музее обовязково, адже сколько уже живете в Одессе? Да, 30 лет. 30 років в Одессе, так? И завжди, взагалі, от грецький центр, я так зрозуміла, ви є основним його таким подвижником і взагалі займаєтесь ним, так? Вот когда так совпало, так совпало, что когда открывали Греческий фонд культуры, вот я тогда и закончил учебу в Одесском университете. И вот я возглавил этот фонд, это было в 1994, то есть 25 лет в этом году. Вы уже директор Одесского этого фонда, да. Так, Греческого. 25 роки. Это может быть с одной стороны хорошо, может быть с другой стороны плохо. Ну, це вражає, це точно. Так, а взагалі змінилось якось так за цей час, не знаю, можливо, ставлення, розвиток культури, саме поширення грецької культури в Одесі, ставлення людей? Ну, звісно, діяльність Грецького фонду культури розпространяється по всій території України. Так, робимо, звісно, в основному здесь, в городе, це мероприятие, но стараємося показывать и в других городах. У нас в этом году, например, есть план показать какие-то мероприятия во Львове, например. Последние годы из-за этого кризиса, что Греция переживает, естественно, финансирование уменьшилось. Таким образом, я не могу сказать, что были какие-то масштабные мероприятия, но все-таки есть меценаты, которые помогают и могли вот таким образом достойно показать разные аспекты греческой культуры. Так, а взагалі діяльність фонду, вона заключається не тільки, я думаю, в організації, так, якихось, якісь буденні речі, люди можуть звернутися, так, можливо, вивчення мови, до прикладу, є такі? Так, ви праві, тобто, во-первых, наші двері, вони відкриті для всіх, во-вторых, наша основна ціль – це розпространення грецької культури і преподавання грецького язика в основному. Ну, у нас є много и сотрудничество, много сотрудничества с другими одесскими организациями, есть издательская деятельность. И насчет языка, что мы говорили, это мы еще и функционируем как экзаменационный центр. То есть мы выдаем сертификаты знания греческого языка международного образца. И танцевальный коллектив есть, и библиотека, кстати, очень хорошая где-то, и большая, я имею в виду где-то 7 тысяч книг. І це все знаходиться за адресою Червоний провулок 2, так? 20, перепрошую. Да. 20. І, тобто і бібліотека, і танці, все можна долучитись, трошки більше вивчити грецьку культуру. Это, да. Просто прийти до вас, так? Сказати, от я можна. Хочу. Во-первых, це дуже цікаво, тому що там є один такий одеський дворик, і люди, які приходять, посетителі, вот ознакомлюються з атмосферою Одеси початку 19 века. Там три дома – 16, 18, 20. Это город, ну, мы заключили договор аренды, и вот мы там находимся. И именно в 18 доме, который принадлежал отцу известного городского головы Григория Маразли,
Вот мы создали эту экспозицию «Филики Этерия», потому что, как я уже говорил, там они заседали. Там сохранился этот дворик внутренний, это очень красиво. Ну и там есть, конечно, и выставочные залы, и аудитории, где проходят наши мероприятия и уроки. Тобто є змога перейнятися атмосферою Греції сповна. Якщо раптом немає змоги ще поки поїхати, так, то якось відчути цю атмосферу. Я думаю, що вона все ж таки є особливою, такою старовинною. І особливо мене зацікавили танці. Я думаю, що частину можна буде побачити так на святкуванні. Танці? Дня Незалежності. Так, в українському театрі в 19.00. Вот это, конечно, это в основном музыкальное мероприятие, но сочетается с какими танцами. Это из районов Малой Азии в начале 19 века, потом это Афины, это Ионические острова и Крит. Поэтому мне кажется, что будет интересно вот такое сочетание. Там и одесская актриса будет, Алла Нестерова, она будет держать в курсе, скажем, зрителей. Одесса-Греция. Да, да, да. Так, велике вам дякую. Ще раз хочу нагадати нашим гостям, що 25 березня в Одесі святкуватиме Грецький фонд культури «Де вся Греція» День Незалежності. У нас в гостях був Софроніс Передесолопулос, це директор Грецького фонду культури в Одесі. Всіх запрошуємо доєднатися. Детальнішу інформацію можна буде знайти у нас також на сторінці, а також прослухати ще раз те, що ми спілкувались. Але найбільший концерт буде 25 березня о 19 в Українському театрі. 24 березня, так. О 19-й Український театр, тож велике вам дякуємо. І вам також. Будемо чекати новин і обов'язково ще чекатимемо вас до нас в гості. Велике вам дякуємо. Спасибо. А наразі продовжуємо невеличкою рекламою. Є один лідер, який виконує обіцяне. Президент Петро Порошенко відродив нашу армію, і ми зупинили ворога. Зараз він реалізовує програму «Від подолання бідності до економіки майбутнього». Крок третій. З березня 2019-го завдяки індексації зростуть пенсії понад 8 мільйонів громадян. Кандидатів багато. Президент один. Корупція. Вікове словоблуддя політиків. Її подолає тільки козацька влада. Дав хабара – 5 років у в'язниці. Отримав хабара – 10. Організував крадіжку державних коштів. Організуємо американське крісло. І країна запрацює. Кандидат в президенти, гетьман України Юрій Кармазін. Мир на Донбасі та в Україні. Закон єдиний для всіх. Порядок в державі. Стабільність та повага кожній родині. Василь Журавльов, кандидат у президенти України. Тож це була невеличка рекламна пауза, а ми вже готові продовжувати наш прямий ефір. Я хочу зв'язатися з моєю колегою Ольгою Мартинюк. Доброго ранку ще раз, Оль. Доброго ранку, Лілія. Я тебе знову вітаю. Ти сьогодні мене запитувала, що для мене найскладніше у новинах, так? А я хотіла в свою чергу запитати в тебе, а що для тебе найскладніше в твоїх ранкових ефірах? Ой, ти така завжди гарна, ти так гарно виглядаєш, і по тобі і не скажеш, що в тебе є якісь складнощі. Ось так, от така характеристика. Дякую, Олю, за чудове питання, дякую за компліменти. Я думаю, що всі саме дівчата Йо Одеса, вони прекрасні в будь-яку пору, навіть якщо вони прокидаються о 5-й ранку. Це такий як невеличкий обов'язок. Хочу сказати з приводу себе, ну, мабуть, прокидатися о 5-й буде тяжко завжди, але є вже плюси, якісь переваги. До прикладу, сьогодні схід сонця був просто прекрасним, і я мала нагоду його побачити. Багато людей, хто прокидається пізніше, ні. А з приводу складнощів, ну, наприклад, от як наше спілкування з нашим гостем, деколи хочеться поговорити трохи більше, але є якісь дедлайни, і часу не вистачає, хочеться дуже багато цікавих людей справді приходить до нас, хочеться дати більше інформації, а деколи просто не вистачає часу. Тому, мабуть, мені б хотілося продовжити все ж таки ранок і продовжити це спілкування. Було б простіше, бо ми б змогли донести, мабуть, ту ідею головну більше, яку стараємось донести до людей, коли запрошуємо наших гостей. Дякую. Я думаю, що я відповіла на твоє питання, так. І будемо сподіватися, що, можливо, ранок продовжать, і ранкові новини також. А ми наразі будемо чекати від тебе вже актуальні новини UA Одеса.
Дякую тобі за відповідь. Отже, переходимо до новин. Вітаю, в студії Ольга Мартинюк, в ефірі новини ЮА Одеса. З 22 по 23 березня частині мешканців Одеси буде відключене водопостачання. Подача води буде призупинена з 9 ранку 22 березня до 6 години 23 березня. Перелік адрес ви бачите на екрані. Захід впроваджено у зв'язку з необхідністю проведення ремонтних робіт по заміні запірного крану діаметром 300 мм за адресою проспект Шевченка, 6/3. Більш детальну інформацію можна побачити на офіційному сайті міста. У парку Перемоги побудують сцену та облаштують благоустрій території. Про це повідомив голова Приморської районної адміністрації Марат Корольов. За його словами, комунальне підприємство «Міст Зелентрест» замовило технічний висновок щодо колонади у парку Перемоги. У висновку вказано, що технічний стан споруди аварійний. На її місці спорудять сцену, яка буде схожою на сцену у парку Шевченка-Ракушку. Відкрити нову сцену планують наприкінці літа. За внебюджетні средства, за привлечені средства, там будет сегодня благоустройство полностью территории с установкой скамеек, мест для отдыха одесситов и с устройством сцены, которая будет в Парке Победы функционировать для всех желающих Приморского района и для всех желающих в нашем городе, которые могут проявить свои умения. Есть проект, там небольшая есть крыша, проект похожий на легендарную сцену в парке Шевченка-Ракушка. И я думаю, что она будет радовать глаз всех нас. Сьогодні об 11:30 відбудеться спільний брифінг правоохоронців Одеської області щодо партії кокаїну, яку вилучили напередодні. Нагадуємо, вчора працівниками Служби безпеки України та Державної прикордонної служби у морському торгівельному порту Південний вилучили 257 кілограм кокаїну. Його вартість на чорному ринку становить 1 мільярд гривень, зазначають правоохоронці. У департаменті протидії наркозлочинності кажуть, що такої кількості наркотичного порошку вистачило б на виготовлення більш ніж 1,5 мільйона доз наркотику. У відомстві кажуть, що вантаж прибув до порту з Латинської Америки. Одеситка Сьюзен Сінчуковська завоювала дві золоті медалі на міжнародному турнірі «Баку Опен», який відбувся 16-17 березня за участю більше тисячі спортсменів. Перемогу вона здобула в двох категоріях – 16-17 років до 59 кілограмів та Ю-21 до 61 кілограму. У своїй віковій категорії спортсменка у фіналі здолала бронзову призерку юніорського чемпіонату Європи 2017 Айлу Разазаде з рахунком 2-0, а в старші – Леман Мусаєву з рахунком 4-1. В рамках підготовки до чемпіонату світу серед юніорів, який відбудеться в листопаді в Чилі, планується участь в низці міжнародних змагань, зокрема в молодіжній лізі. І наразі це всі новини. Побачимося в наступних випусках. А я передаю слово своїй колезі із редакції «Ранок». Так, отож, хочу сказати велике дякую ще раз моїй колезі Ользі Мартинюк за те, що ми дізнаємось всі новини першими і шукаємо тільки для вас актуальні новини, для того, щоб ви були в курсі всього. Тож, дивіться Суспільне. Ще раз хочу нагадати, що прокидаємось спеціально для вас, працюємо в прямому ефірі, і ви можете обов'язково зателефонувати нам за номером, котрий ви бачите на своїх екранах, просто поспілкуватись, побажати доброго ранку всім одеситам, всій команді нашого ранку, чи, можливо, обговорити якісь теми, які справді вас цікавлять. Хочу нагадати, що нас гості завітає зовсім скоро Тетяна Воротіліна, це спортсменка. Поговоримо про біг, як все ж таки себе змусити вранці прокинутись, чи просто, наприклад, увечері зібратися на пробіжку, і чому це так корисно для нашого здоров'я. Також хочу сказати, що ви можете нам писати в наших соцмережах. Сторінка під назвою UA Одеса на Фейсбуці. Пишіть свої коментарі обов'язково, теми, котрі б хотіли обговорити, а також відмічайте нас в своїх постах. Так,
мережі Instagram Суспільне Одеса. Завжди будемо раді і справді, як то кажуть, посміхаємось, насолоджуємось, коли ви активні. Отож, наразі хочу продовжити, як завжди, традиційно нашою рубрикою «Афіша. Куди сходити, що подивитись і що взагалі цікавого в Одесі». Як я вже нагадувала, зовсім скоро, 27 березня, відзначатимуть Міжнародний день театру. З цього приводу також багато заходів. Ми будемо обов'язково їх анонсувати та запрошувати гостей. А наразі хочу розпочати нашу афішу з такого невеличкого огляду саме театру. 24 березня о 19:00 в просторі «Термінал 42» відбудеться спектакль, звичайно ж, про любов. Про що ще можуть бути найкращі спектаклі? Звичайно, про любов. Тема, яка є вічною, яка завжди хвилює всіх і кожного. Вистава під назвою «Монолог для тихого голосу». Це розповідь про переживання жінки, котра дізнала, що означає втратити коханого чоловіка. Психологічна клоунада, в якій серйозне природним чином поєднується з іронічним. Ліризм межує з іронією. Самовідданість віддається божевіллям. А комедійне перебивається історіями життєвої трагедії. Тож ми бачимо, така неоднозначна вистава обіцяє бути. Тож, якщо ви зацікавились, а я думаю, що обов'язково так, 24 березня, термінал 42 о 19:00. Наразі хочу сказати, що вже завтра, 22 березня, о 13:00 відбудеться урочисте відкриття нової скульптури відомого одесита Михайла Реви Одеській національній науковій бібліотеці за адресою Пастера, 13. Михайло Рева за підтримки цифрового видавництва «Гютенберг» відкриває нову міську скульптуру. Це вже не перша його, насправді, скульптура. Ми знаємо відомий «Будинок сонця» на Ланжероні, який став улюбленою фотозоною одеситів та туристів. Присвячено саме цінності знань і ролі книг в нашому житті. Вона являє собою людину. Зараз ми бачимо такий невеличкий спойлер з цієї скульптури, що тримає в руках величезну стопку книг. Сходи знань. Це наче сходи знань, як бачиш скульптур, котрі йдуть в небо. Небо. На скульптурі написані слова «More books, less fear». Це значить, що чим більше книжок, тим більше знань ви отримуєте. Придумав цей надпис Володимир Усов, CEO компанії Gutenberg, і вважає її особливо важливою сьогодні. Але, адже чим менше ти знаєш, тим більше боїшся. А страх саме призводить до жахливих наслідків, як ненависть і насильство. Тому така соціальна роль ще цієї скульптури – привернути увагу до цих також понять, для того, щоб зменшити їх у нашому суспільстві, такі явища. Також хочу сказати, що нещодавно, 8-9 березня, це були Шевченківські дні, 10 березня, і Одеський художній музей з цього приводу зробив велику виставку, яка продовжуватиметься з 15 квітня і до 15 березня. Більше книг, менше страху. Запросили на відкриття Одеський художній музей. Він презентував виставковий проєкт під назвою «Тарасова колекція в уявному музеї». Це перлини з колекції Тараса Максимюка, а також доповнені роботами з колекції Українки Одеського художнього музею та приватних знань. Також є виставлені роботи Шевченка. Проект реалізовано за фінансові підтримки також багатьох одеситів, котрі вирішили долучитися до цього і вже чекають для того, щоб просто подивилися. Тож у вас є така змога до 15 березня. Щодня о 10:00 відкриття Одеського художнього музею. Далі хочу продовжити ще раз згадати те, що 27 березня, все ж таки, для такого місця, як Одеса, театр займає визначне місце саме в культурному розвитку, і дуже багато театрів готуються саме до святкування. І ось саме театр юного глядача. Відбудеться відкриття 27 березня, саме в цей день святкування Міжнародного дня театру, міжнародної виставки театральної фотографії під назвою «Театр фотооб'єктиві 2019». Відбудеться за підтримки управління культури, національностей, релігій та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської обласної державної адміністрації. Партнерами проєкту також є Всесвітній клуб одеситів та громадська організація «Соціальна справедливість». Наразі можна буде подивитися цю виставку, я думаю, що її продовжують. Ми обов'язково будемо слідкувати за новинами, і я думаю, що не тільки в один день можна, якщо раптом у вас є якісь плани, обов'язково, я думаю, її продовжать, і буде змога подивитися, який же
він театр у фотографіях в 2019 році. І наостанок хочу сказати, що готуйтесь обов'язково, адже 27 березня в театральному просторі ТЕО о 19-й відбудеться вистава, яка, я знаю, полонить ваше серце на 100%, мала змогу її відвідати. Вистава під назвою «Іфігенія, апофеоз». Робота відомого вже наразі одеського, проте спочатку він був київським режисером Дмитро Костюминський. Вистава справді вражаюча. Я просто впевнена, дуже раджу, що ці емоції ви не забудете. Адже поєднання звуку, світла, задумки режисера, гра акторів, вона просто неперевершена. Тому обов'язково раджу вже заздалегідь купляти квитки. А наразі ще трохи української музики і чекатимемо нашу гостю Тетяну Вратіліну. Так, а наразі ще декілька хвилин наша гостя вже буде в студії. Зараз ще раз пропоную подивитися маленькі експерти з Житомира. Чому все ж таки дорослі ходять на роботу? Откуда їм брати гроші? Перше. Друге, в їх розвивається майстерство на діло. І третє – це те ж саме, що в їх розвивається терпливість, щоб заробляти гроші. Тому що вони
должны зарабатывать деньги. А еще, чтобы они, ну, когда свои пальцы, когда, ну, когда ты много двигаешься, пальцы двигаются, чи щось таке ще, то розвиваються і ноги, і руки, і все. Дорослі ходять на роботу, щоб заробити гроші для нас, купити нам одяг, їжу, щоб дитині було, ну, добре жити вдома. Щоб заробити гроші на харчі, на одяг, на житло. Так, ми вже продовжуємо наразі, друзі, і до нас завітала наша гостя, це Тетяна Воротіліна, як обіцяла. Доброго ранку, Тетяна – спортсменка, так. Тенісистка, також займається бігом. Отож, сьогодні будемо говорити, взагалі планувалось поговорити загалом про біг, адже весна і саме час все ж таки зайнятися спортом, зайнятися собою, підготуватися до літа. А ще я дізналась, що завтра вже відбудеться зустріч саме з Танею, завтра так. В терміналі 42, і дізнаємось, про що будете також там говорити. Говорити, звісно, буду про мотивацію, говорити буду про те, як не зупинятися, коли складно, де брати сили, де знаходити їх в собі, де знаходити їх зовні, і як досягати своїх цілей. Так, ну, Таня вже не вперше в нас в гостях, так, це і я думаю, що багато дослідників також знає Таню. І справді це людина-емоція, людина-сонце, яка заряджає, тому обов'язково раджу піти на лекцію і послухати. Приходьте. Якщо раптом ще не знайомі. Загалом хочу запитати про біг, так, як професійна спортсменка. Які поради початківцям, можливо, тим, хто от сьогодні, от вони подивилися нашу програму і вирішать почати бігати, професійно займатися, або хоча б на якомусь любительському рівні? Починайте. Беріться, знаходьте в собі сили та, звісно, починайте. Це дуже круто, коли ви займаєтеся спортом, це додає вам сил та енергії, це додає вашому організму сил та енергії. З чого почати? Ну, звісно, купити кросівки. Купити кросівки і вийти, якщо ви в Одесі, вийти до моря пробігтись ранком. Наразі дуже багато бігових спортивних клубів, куди ви можете звернутись і де вас будуть безкоштовно навчати, як правильно бігати. Для вас підберуть програму спеціально. Їх багато в Україні, багато в Одесі, тому достатньо просто відкрити Google та написати «біговий клуб». Тобто безкоштовно, все в твоїх так, руках. Так, просто... це безкоштовно, але єдине, що вам потрібно на що витратитись, це екіпіровка, кросівки, там, шорти, футболка, і все, починайте. І ваш організм буде вам дуже вдячний за те, що ви почали бігати, тому що біг – це універсальний вид спорту, він підходить абсолютно при будь-якій стресовій реакції організму. Тобто, якщо ви відчуваєте якийсь стрес на роботі, чи стрес вдома, чи ще щось, біг вам допоможе подолати і перепрацювати той адреналін або норадреналін, який виділяється у вас в організмі при стресі. І також, звісно, він покращує самопочуття та додає енергії. Так, я думаю, змушує посміхатись так багато. Так. Так, ну, це ще... ендорфіни. Це все ендорфіни. 100%. А ще, якщо говорити про екіпіровку, так, можливо, є якісь поради, яке взуття краще вибрати, і що взагалі буде зручнішим, якщо, до прикладу, зараз ще трішки прохолодно, який одяг обрати для пробіжок зараз, до прикладу? Зараз, ну, на сам там 14-15 градусів, якщо бігти, це зовсім не прохолодно. Я думаю, що шорти – це вже нормально, але потрібно щось з довгим рукавом, і це має бути кофта, яка буде гарно відводити вологу. Від тіла, тобто спеціальні матеріали. А щодо кросівок, так, до цього потрібно віднестись відповідально і вибрати обов'язково бігові кросівки. Не можна бігати в кедах. Я пам'ятаю, коли я навчалась в школі, в університеті вже ні, а от в мої шкільні часи більшість дітей бігала в кедах чомусь. Ось це так. Жахливо, так, це жахливо, це дуже травмує стопу. Потрібно вибирати кросівки і вибирати кросівки під пронацію. Пронація – це те, як ваша стопа стоїть. Бо іноді вона під в одну сторону нахиляється, іноді в іншу трохи. Тобто це потрібно подивитися. Легше за все перевернути взуття, в якому ви давно вже ходите, якісь там кросівки, туфлі, і з якої сторони більше щесаний каблук, з якої сторони більше щесана подошва.
І так подивитися, так, і можна визначити, так, що так, який про націю, так. І коли ви приходите до спортивного магазину купувати взуття, сказати консультанту, який там знаходиться в магазині, просити допомоги, щоб підібрав кросівки. Так, а ще дуже крута штука. Я минулого року, от десь приблизно рівно рік назад, зробила собі спортивну устілку. Вона така дуже товста, три шари в неї, стілька. В неї три шари, і вона спеціально йде під мою ногу. Роблять 3D-скан ноги. І потім виготовляють це все, це повністю німецька технологія, німецькі матеріали. В Одесі є дві конкуруючі фірми. Одна з них робить майже така технологія, але в них йдуть українські матеріали. Це значно робить дешевшим устілку, але і якість значно нижча. Її не можна прати, її не можна там деформувати якось. А я робила повністю по німецькій технології, з німецьких матеріалів, і вона анатомічно повторює форму ноги. Ага, і вона так дуже круто розгружає стопу, і навіть якщо не бігати, я в ній і ходжу також, якщо навіть ви не бігаєте, але весь день, наприклад, багато сидите, багато стоїте, у вас така робота якась мало рухлива, вона дуже гарно розгружає стопу, у вас не втомлюється сама стопа, у вас не втомлюються м'язи. Це дуже якби корисно. І ви можете звичайні устілки, які от були у вас в зуті, витягнути, а вставити туди ці спортивні, вони товстенькі, такі м'які, і дуже вам буде зручно. І майже будь-яке взуття стане набагато комфортнішим і набагато кориснішим для ваших ніг. Ось так, отакий лайфхак. Так, дуже. Дуже мені здається зручно. Мені здається, його можна використовувати не тільки так, цю стельку, не тільки для спортивного взуття, для так, будь-якого. Так, так, так. Ну, для будь-якого взуття, в якому є устілки, в якому, ну, звісно, якусь літню. Але туфлі закриті, так, балетки, так, все, в кеди навіть. Якщо таку устілку покласти в кеди, вони стануть нормальними для ходьби. Тому що кеди формують плоскостопість, так. Так, а ще взагалі з приводу бігу. Так як Тетяну Воротіліну багато знають в Одесі, часто звертаються, можливо, з якимись порадами, так? Я знаю, вчора, до прикладу, був прямий ефір в соціальних мережах, ви бачили, так? І багато також було різно. Так, звичайно, слідкую. Так, взагалі, які питання найчастіше ставлять і що цікавить взагалі там перехідних одеситів? Бо більшість публіки, ну, звичайно, все українська, так, також є, але одеситів все ж таки, що цікавить? Ну, вчора більше за все людей цікавило, як пройшла моя операція, тому що вона була тільки вчора. І відразу до нас в студію прийшла. Великі дякуємо. Будь ласка, залюбки. А так, взагалі, більш за все людей цікавить, як, де знайти енергію, де знайти сили, де знайти мотивацію і як скинути зайву вагу. Чомусь в нас люди думають, що, знаєте, як вони готуються до певного періоду, так, до відпустки, до Нового року, до 8 березня, до якихось свят, там, до дня народження. Але насправді одним із головних показників здоров'я та морфологічного віку, саме віку тіла, являється стала вага у дівчат з 20-19 років. Це має бути стала вага. У хлопців трохи пізніше, там з 22 десь. Має бути на протязі всього періоду стала вага. І тільки там після 60 це нормально, коли у вас додається 3-5% ваги. На протязі всього віку це допомагає вашому організму краще і легше працювати. Тому що, ну, розумієте, як зайва вага, ну так, це не тільки питання естетики. Естетика – питання здоров'я. Це питання здоров'я, так. Ну от візьміть рюкзак в 20 кілограмів і ходіть з ним кожного дня, а потім зніміть його. Як вам буде легше? Так, звісно, без нього буде легше. А в когось є там і 50, і 70 кілограмів. І це дуже велике навантаження на суглоби, дуже велике навантаження на серце. В людей змінюється хода, в них починають страждати коліна. Це, ну, жахливо, якби, і потрібно дуже важливо про себе, якби, про своє здоров'я піклуватися на протязі всього життя. І для цього потрібно більше рухатись і просто слідкувати за тим, що
ти їси, тому що для звичайно, ну взагалі для всіх людей харчування це 70% успіху. Харчування, те, що ми їмо, це те, чим ми наповнюємо наш організм. Це наче, знаєте, як будматеріали для нашого. Паливо, так, наче паливо. Наче будматеріали для нашого організму. І якщо ми з якихось жахливих будматеріалів будемо будувати дім, який б він красивий не був зовні, він дуже швидко розрушиться. Ми це все чудово розуміємо, але чомусь і зараз мені дуже подобається те, що пішла мода на гарне тіло, пішла мода на тренування, на спорт, на якесь корисне харчування. Така правильна дуже, мода, так, її ви назвали. Це дуже круто, тому що ще там років 15 було модно тому курити. Так, я можу сказати, у мене брат маленький, ну як там 15 років, і от коли ми спілкуємось на якісь такі теми, ну звичайно, ти там як сестра хочеш повчити, то ні, тільки спорт, тільки це цікаво. Це дуже круто. Це дуже круто. Я виступала перед студентами у Львові в минулому році, от наприкінці року, і вони так класно реагують. От сучасна молодь дуже класно реагує на якісь корисні, скажімо так, поради, якусь інформацію. Вони завжди запитують у тебе, а як ми можемо прийняти в цьому участь? І це так, нічого собі, тому що, ну, якби порівнюєш, звісно, порівнюєш, так. Клас, це круто. Мабуть, найкраще, так, коли такі лекції так відбуваються, як, до прикладу, завтра, так? Отримуєш, мабуть, якусь базу, якийсь відгук, звісно, фідбек і хочеться ще більше розповідати. Звісно, я дуже отримую. Для мене дуже важливо це зворотній зв'язок від людей. І мені дуже подобається, коли на мої лекції приходить багато людей. Ну, це приємно, це, звісно, приємно. І завтра також буде. Приходьте все, всі обов'язково. Так, я одного разу мала змогу потрапити, було все забито і просто... Приходьте також. Так, обов'язково, постараюсь. Вся команда хай приходить. Вся команда. Одеса, всі будемо слухати і надихатися. І справді Таня заряджає хорошими емоціями, надзвичайним позитивом. У нас наразі вже не так багато часу, тому наприкінці ще хочу попросити декілька коротких таких фраз, щоб вони запам'яталися в серці, як все ж таки заставити себе бігати. Так? Як от взяти, піднятися з того дивану, з ліжка, просто так вранці чи ввечері, і просто змусити себе бігати. Що собі потрібно сказати? Запитайте в себе, чим ви будете пишатися більш за все. Якщо ви зараз залишитесь у ліжку, чи підете бігати? Якщо і от залежно від відповіді, та й робіть. Я завжди користуюсь цим питанням. А ще пам'ятайте, що ваш організм набагато сильніший, ніж ви думаєте, і ви можете все, у що ви вірите. Дійсно, у що ви вірите всередині, в душі. Тому давайте, рухайтесь. Рух – це життя. Так, велике дякуємо. Хочу нагадати, що у нас в студії в гостях була Тетяна Воротіліна, спортсменка. Велетенські вам дякуємо за те, що завітали. Бажаємо успіхів. Обов'язково чекаємо всіх на лекції завтра в терміналі 42. А наразі хочу сказати, що для вас в ефірі працювала вже вся команда інформаційно-розважальної програми «Ранок». Та я її ведуча Лілія Таманчук. Тож прокидайтеся Суспільним. Хорошого та насиченого вам дня. Па-па! Одинадцять днів до виборів. Троє запрошених учасників передвиборчих перегонів. Миттєва перевірка усього, що обіцяють кандидати. Ми починаємо зворотній відлік.